Получили новий полуавтомат Tesla. Починаємо розборку. Подачу проволоки вбавляємо. Шланга вугілля кислоти. Проблема в частному секторі, що коли вариш вечором, моргає свет. Цей полуавтомат брали не тільки за те, що він інвекторний, а того, що сказали, що свет не буде моргати взагалі. Пробуємо подачу на 3 і напругу теж на 3. Пробуємо варити. В результаті хочу сказати, що полуавтомат Tesla MIG 290 дуже зручний і не садить напругу в частному секторі. Всім рекомендую. Але є один мінус. Пакет був порваний і прийшлося шукати всередині накінечник.